Вітаю всіх на своєму каналі. Ось така телогіна з'явилась в моїй колекції після прогулянки ботанічним садом. Нам надали можливість таку придбати собі рослинки, поділки орхідей саме з ботанічного саду. Тож, така малюнька в мене з'явилась в колекції, і я радію цьому. Зараз її хочу роздивитися і пересадити. Ось такі бульби, три я відділила від кущика. Є корінечко, яке зростає. Воно таке трішки лахмате. Посадила я основний кущик на блок. І посадила цей блок в стаканчик, в горщечок прозорий. І заповнила його сумішю орхіати з тим мохом, в якому я її купувала. Так як мені пояснили, її треба проливом поливати. Вона любить гарне зволоження, але не застоїв води. Тож сьогодні поливати не буду, я її оприскала. А вже завтра хочу обробити від шкідників. Можливо, додам циркону або HBS101 від стресу щось. І поки що воно в мене буде на карантині ось так звисати. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.